Кримськотатарські борці з фестивалю боротьби, який відбувся у Румунії, привезли 6 медалей – 4 срібні та 2 бронзові. Там в рамках фестивалю відбулись змагання з узбецького та казанського курашу та Кубок світу з казахської боротьби. На фестиваль з'їхалися борці більш ніж з 50 країн світу. Крим представили 10 борців. Вони на фестивалі показали особливості кримськотатарської національної боротьби на поясах. В майбутньому кримськотатарська боротьба так само може стати частиною фестивалю. В казахській боротьбі у вазі 60 кілограмів Алім Дейна і Інан Сеферов у вазі 90 кілограмів завоювали срібло. Азім Халілов у вазі 66 кілограмів і Юб Хурдаде в категорії до 74 кілограмів стали третіми. У казанської боротьбі Азім Халілов завоював срібло, а Юб Хурдаде – другу бронзу. Хорошо. И предупреждение. Отлично. Все. Ай, мы представляли там нашу национальную борьбу Куреш. Везде, получается, в перерыве между официальными соревнованиями представили ее, показали. И надеемся, что в следующем году нам уже удастся и Куреш включить, наш Куреш национальный, кримско-татарский, включить в этот фестиваль борьбы и провести такой, мы думаем, Кубок мира по нашей национальной борьбе. В Румынии, я думаю, если нам помогут наши соотечественники, которые там проживают, в следующем году, если получится подготовиться и вывести команду еще в большем составе, я думаю, мы привезем уже и золотые медали, иншаллах.